Вітаю, час новин на СТС. Мене звати Сергій Діденко. Разом зі мною в студії працює Ніна Островська. Вона супроводжуватиме випуск новин мовою жестів. Про головні події четверга, 19 вересня, вже готові розказати наші кореспонденти. Далі коротко про таке. Як сумчани понад 10 років живуть без ліфта? Доходжу до третього поверху, і тут зупиняюся і відпочиваю. 11 дітей. Як живе багатодітна сім'я Бондарєвих з Краснопільщини? Першим ніхто нікого не ображає. Але якщо когось з сім'ї задінуть, то відстоюємо інтереси всі. Шалена швидкість та гострі відчуття. На злітній смузі аеропорту відбудуться автоперегони. Ну, звісно, отримує тут драйв і адреналін, який можна отримати на такій території. Заробітна плата не в повному обсязі, непрацюючі та пошкоджені деталі у тролейбусах, ще й зникнення фірми, у якої сумський електроавтотранс закупив тролейбуси. На усе це поскаржили співробітники підприємства, які прийшли на сесію міської ради. Як відреагувало керівництво міста, дивіться далі. На сесію міської ради прийшли співробітники КП «Електроавтотранс». Проблем на підприємстві, говорять, чимало. Втім, найбільше їх турбує зарплата, яку виплатили не в повному обсязі. Ми, вроді би, як державне підприємство, а отримуємо зарплату всього лише навсього 60%. На самому підприємстві говорять, що затримка виникла вперше за 3 роки і не через них, а через те, що Сумська міська рада заборгувала понад 17 мільйонів гривень з початку минулого року за відшкодування пільгових перевезень. На сьогоднішній день не було доплачено працівникам 35% заробітної плати. Проте наступного понеділка ми планували погасити не тільки заробітну плату за заборгованість, а й виплатити весь аванс. Дана заборгованість виникла через невчасне відшкодування компенсації за пільгові перевезення пасажирів. Втім, окрім фінансових проблем, є й більш вагомі – технічні. Водій поскаржився на стан транспорту, на якому доводиться працювати. В більшій частині тролейбусів не робочі спідометри. Є один тролейбус, в якому спідометр просто відсутствує. Цю інформацію підтвердило нам керівництво «Електроавтотрансу». Говорять, запчастини на радянські тролейбуси знайти нереально. Ще більша проблема виникає із новими білоруськими тролейбусами. Два з них не виходять на маршрут через несправність деяких деталей. Непрацюючі запчастини необхідно замінити або відремонтувати у фірми, у якої купували. А знайти її керівництво «Електроавтотрансу» не може. Була фірма «Янікс», яка неодноразово вигравала торги не тільки у нас. І даної фірми «Янікс» ми знайти зараз не можемо. Останнє, ось у мене є лист, який ми надсилали на фірму «Янікс». І повернення цього листа, що даної фірми за даною адресою не існує. Не на повну потужність працюють і тяглові підстанції, які забезпечують контактну мережу електроенергією. Через це під час перенавантаження, за словами водія, деякі тролейбуси виходять з ладу. Якщо йде за мною тролейбус, передо мною тролейбус йде, и идет мне навстречу, я работаю на новом троллейбусе «Эталон», то я уже двигаться не могу, потому что мне не хватает электричества. Я просто останавливаюсь, пропадает электротормоз, начинает гореть электроника, начинают гореть тягловые двигатели. Это все связано с электрикой. Усього на балансі комунального підприємства 9 таких підстанцій. Працює 8 із них. 2 в аварійному стані. На модернізацію усіх 9 необхідно понад 180 мільйонів гривень. Таких коштів у підприємства немає. Неодноразово про це повідомляли міську раду, втім безрезультатно. На сесії міський голова повідомив, що на КП планується перевірка. І усі ці нюанси ретельно вивчатимуть. Ми також хочемо звернути увагу на господарчу діяльність даного підприємства. Як збираються кошти, як воно використовується, як закуповується мастила, запчастини, як утримання відбувається, яким чином відбувається нарахування заробітної плати, скільки отримують водії, скільки працівники ІТР отримують. Ці всі питання будуть вивчені. На самому ж підприємстві говорять, що перевірки не бояться. Втім, що вона покаже, побачимо згодом. Тетяна Корнієнко, Юрій Іщенко, новини СТС.
У Глухові посеред білого дня біля автовокзалу викрили чоловіка. Невідомі у камуфляжі схопили молодика та запхали в багажник автомобіля. Це зафіксувала камера відеоспостереження. На щастя, це були навчання поліції, аби правоохоронці відпрацювали свої дії при викраденні людини. Втім, місцеві налякались не на жарти, і лінія 102 була переповнена дзвінками від небайдужих глухівчан. 10 років мріяли про новий ліфт, нарешті дочекалися. Але працювати він так і не почав. На Засумській, 14, мешканці будинку б'ють на сполох. Чому ж відремонтований підйомник не функціонує? Ситуацію з'ясовували мої колеги. Подробиці вже за мить. Переважна більшість мешканців цього будинку – пенсіонери, і багато з них через хвороби не виходять на вулицю. А якщо все ж таки і спускаються у двір, то піднятися назад до квартири їм неабияк складно. До того ж, це займає щонайменше 10 хвилин. Доходжу до третього поверху, і тут зупиняюся і відпочиваю, тому що вже і задишка, змагає, ноги ж болять, встану, відпочину, потім йду далі. Далі йду, вже теж ще два етажа пройду, ще відпочиваю. Людмилі Петрівні вже 82 роки. Проживає жінка на 8-му поверсі. І хоча мешкає вона у цьому будинку всього кілька місяців, щодня долати таку відстань їй важко. Якщо я куплю картошечки, кілограм, цибульки, там 3-4, дві морквини, два бурячки, щоб той борщ нещасний зварить, чи там молочка. Ну, то уявляєте, скільки треба мені сили, щоб я піднялась на 8-й поверх. До того ж, у будинку проживають ті, хто нещодавно перенесли інсульт чи інфаркт. Вийти, аби хоча подихати свіжим повітрям, ці люди не можуть. Муж у мене, у нього куча болезней, цілий букет, сердечно-легочна патологія, він на кожному етажі дихає, по нескільку, там, я не знаю, минут или. Это когда он идет без ничего. А чтобы там даже хлеб какой-то принести или там килограмм сахара, це йому тяжело. Якийсь період часу цей підйомник стояв у черзі на капітальний ремонт. Кілька місяців тому його почали відновлювати. Зробили ліфт, поставили кабінки нові, кнопки, трос, мотор. В общем, я 2 місяці дзвоню везде, ліфт не включається. Потому что звоню в департамент, департамент отправляет на ЖЭК, потому что надо ремонт сделать, подъезд, ну, чтобы комиссия приняла. ЖЭК на суму лифт на департамент. За коментарями звернулися до департаменту інфраструктури міста. Там повідомили, що роботи наразі тривають. А скільки ще часу необхідно до їх завершення, поки що невідомо. Ірина Дворниченко, Євген Пострижень, новини СТС. 20 душ в одній сім'ї. Далі познайомимо вас із багатодітною родиною Бондарєвих із Краснопільщини. Батьки виховали 2 власних дітей, всиновили ще 11 та жартома називають свого зятя 12-тим сином. Та окрім сімейного підряду, як у рукавишці, живуть ще 3 собаки та 2 коти. Із чудо-сім'єю познайомилась наша Анастасія Островкова. Сім'я Бондарєвих ще з самого ганку зустрічає нашу знімальну групу по-святковому. Кожен у сорочці або сукенці, яку власноруч вишила мама. Колекція рушників вражає не менше. Надо ще свішити. Це в нас такі вишиванки, такі нас рушники. У декого вже є на руках, хто вже старший. Та й попрацювати довелось чимало, адже у родині аж 11 дітей. Ось вона, випускниця, це наша теж. Вона брала участь у місті Краснопільщини, зайняла 2 місце. Поки деякі на навчанні чи на роботі, знайомимося з рештою. 17-річний Богдан навчається на електрогазозварника. Марійка у 10 класі, полюбляє грати на піаніно. Ось це Юрчик – майбутній професійний танцівник. Взагалі у родині існує сімейна рада. Появу у родині сестричок Тані та Ані теж обговорювали гуртом. Я кажу, ну так, що будемо робити? Ну, всі так подумали, в основному сказали всі, звичайно, що візьмемо. Але є в мене одна донька ще, Каріна, і вона так зразу на Юрчика. А Юрчик у нас на той час був в сім'ї найменшенький. Вона на нього так дивиться, все, Юрчик. Кончились твої поблажки. Знаєте, це такі кумедні ситуації, нас досить часто виходять. Дівчата у родину влилися швидко. Ще тішить всіх маленький Дмитрик, син старшої доньки. Він нещодавно навчився ходити. А ось улюбленці сім'ї – Арчі та Жужа. А тебе як звати?
лізі. Взагалі у сім'ї дотримуються правил, щоб був порядок. Наприклад, на кухні готують по черзі. Особливо до душі сирники від Марійки. Я знала, що потрібно туди. Я писала старшій сестрі точний рецепт, як приготовлювати, що потрібно. Вийшли смачні. Один за всіх і всі за одного. У Бондарєвих як девіз. Першим ніхто нікого не ображає. Але якщо когось з сім'ї задінуть, то відстоюємо інтереси всі. Це вже зараз всі звикли, що вдома велика кількість людей. Коли когось немає, то сумують. А от раніше, зізнається, батько не міг навіть уявити, що його сім'я буде таких розмірів. Хоча ні, згадує, був пророчий випадок. Я їхав у поїзді в Готні, і вже бабушка. От спочатку одному на руки погадала, а тоді каже, давай я тобі погадаю. Я дав руку. Вона каже, ти будеш воспитувати чужих дітей. Я тоді ще ходив у 6 чи 7 клас. Так повелось, що уся родина Бондарєвих творча. Вони навіть створили сімейний ансамбль. Сім'я – це вірність і любов. Сім'я – це святість молитов. Сім'я – незламна, як твердиня. І це не єдиний приклад щасливої сім'ї, де діти усиновлені. Тільки вдумайтесь, у Сумській області 2038 дітей мріють про батьків. Зважтесь, подаруйте родину хоча б одному. Саме головне, щоб люди розуміли, для дитини це любов. Можна надати їм сьогодні теплий дом такий великий, їжу, але батьківську любов, на жаль, так не даш. Дуже прошу це зробити і зробити цей крок, піти на зустріч дитині, аби дитина все-таки не потрапила до інтернату, до інституції, аби дитина мала щасливе майбутнє. Анастасія Острокова, Євген Подстрижень, новини СТС. Масштабні автоперегони. У Сумах на злітній смузі аеропорту знову заревуть мотори найшвидших та найпотужніших автомобілів України. Що цікавого підготували цього року – дивіться далі. Довгоочікувана та найдрайвовіша подія року відбудеться вже цими вихідними на злітній смузі Сумського аеропорту. Там пройде четвертий етап чемпіонату України з дрег-рейсингу. Дрег-рейсинг – це гонка напрямі на чверть мілі, це десь приблизно 402 метри з максимальним прискоренням. У заїзді стартує два автомобіля або мотоцикли. Переможець визначається з олімпійською системою, тобто на вибування. Для того, аби зрівняти шанси пілотів у перегонах, автомобілі будуть класифікувати за типами приводів та об'ємами двигунів. Новинка цього чемпіонату – це змагання чотирьохколісних із мотоциклами. Для тисячі глядачів організатори готують справжнє автошоу. У перервах між заїздами ніхто нудьгувати не буде, адже працюватиме безліч цікавих локацій. Это и квадродеревня. Это соревнования будут показательные выступления наших деток-квадроциклистов, которые в этом году становились чемпионами Украины. Это будут и показательные выступления, и показательная такая зона детской юношеской спортивной школы по картингу, куда может каждый прийти ребенок, юноша, посмотреть, познакомиться с тренером, записаться. Також запланована виставка автомобілів. Окрім цього, усі бажаючі зможуть сфотографуватися із ралійним авто. Для малечі підготують розважальні зони, а для любителів покуперсати у машинах працівники автокварталу проводитимуть майстер-класи з рихтування автомобілів. Запах диму з-під колес та розгін до шаленої швидкості можна буде відчути не лише стоячи за відбійниками, а й у дріфт-таксі. Поїздку на ньому будуть розігрувати безпосередньо під час проведення заходу. В этом году, я думаю, это будет порядка 5-10 человек, которые победят в этом конкурсе и будут иметь возможность прокатиться в дрифт-такси, ощутить тот адреналин, тот запах резины и тот драйв изнутри автомобиля. Організатори нагадують і про правила безпеки, аби ніхто із глядачів не виходив на трасу для заїзду, особливо на лінію фінішу. Машини пересікають лінію фінішу і починають тормажуватися зі скорості від 200 і до 300 км.
км в час. Тобто це сумасшедша скорость. Усіх любителів гострих відчуттів драйву та швидкості запрошують у суботу на злітну смугу аеропорту. Початок о 12-й годині. Тетяна Корнієнко, Юрій Іщенко. Новини СТС. А ви сьогодні раптом не начудили? Адже на календарі 19 вересня – Михайлове чудо. День, коли можуть трапитись різні цікаві випадки. У цей день не можна працювати, брехати, у жодному разі не варто сваритись, а слід допомагати нужденним. Ще можна попрохати святого архангела Михаїла виконати ваше бажання. І сьогодні весь віртуальний світ відзначає день народження смайлика. Уперше, 37 років тому американський вчений Скотт Фалман запропонував використати три символи – двокрапку, дефіс і дужку – для вираження емоцій. Новація зробила революцію в електронному спілкуванні. Згодом почали з'являтися і інші смайлики. Нині у сучасному світі без них неможливо уявити електронне листування. Тож не забувайте дарувати свою посмішку та поцілунки навіть віртуальні. Бажаємо вам тепла, затишку та любові, а ми залишаємося на зв'язку. Завжди раді вашим дзвінкам на гарячу лінію СТС або повідомленням на пошту. Ми розповідаємо про ваше життя. Не перемикайте, залишайтеся з нами на СТС.